Понад 2000 цивільних українців росіяни вбили за 2023 рік. Ще 11 тисяч поранили. 60 тисяч разів обстріляли за рік населені пункти у 24 регіонах нашої країни. Терор мирного населення з боку російських загарбників не вщухає ні на день. Армія РФ навмисно руйнує цивільну інфраструктуру та нищить українців. Наші колеги розкажуть далі про жахливі теракти, які вчинили росіяни за 2023 рік. Більш детально в матеріалі Софії Куценко. На цих кадрах наслідки прямого влучання російської ракети в одну з багатоповерхівок у Дніпрі. По будинку окупанти поцілили крилатою ракетою Х-22 та зруйнували два під'їзди. «Дев'ятий етаж! Ракетний удар забрав 46 життів. Найменші жертві теракту не було і року. Понад 80 людей постраждали. Без даху над головою опинилися більше 400 мешканців понівеченого будинку. «Ціла голова була стекла у мене, тому що я якраз... Мене штора спасла. Я вийшла в кімнату. Понять невозможно. Всі лутки вибили. Я еле вийшла із кімнати в коридор. Ноги погибли. Ноги нет живих. Слушайте, какой там. А це дев'ятиповерхівка в Умані. Зранку 28 квітня росіяни вдарили по ній крилатою ракетою. 24 людини загинуло, з них шестеро дітей. Спочатку повномасштабного вторгнення місто не знало таких руйнувань, кажуть люди. Ворожа ракета частково зруйнувала один з під'їздів. Серед загиблих – цілі родини. Це рідна сестра мого чоловіка. Вона загинула разом з мамою, з рідним дядьком і двоюрідним братом. Від удару по Умані було пошкоджено близько 40 цивільних будівель в районі. Мешканцям розбитих осель допомогли фінансово з відновленням. А багатоповерхівку, яку зруйнували росіяни, наразі після експертних висновків відбудовують. На відновлення даного будинку виділено 67 мільйонів гривень і 7 мільйонів надано з міського бюджету. Будемо надіятися, що в 2024 році частина людей зможуть повернутися до власних осель. 5 жовтня прицільним ударом ракети «Іскандер» росіяни вбили 59 людей в селищі Гроза на Харківщині. Ворог навмисно цілив у кафе, де в той час був поминальний обід після перепоховання захисника України Андрія Козира. Навідниками противника стали односельці – брати Мамонови, які під час окупації перейшли на бік терористів. Ця трагедія стала найбільшою за кількістю жертв за 2023 рік. «Моя дочка, зять. І сваха – це мама зятя загинула. Там немає нічого. Родителі пішли на похорони. Я щось за папою поїхав. І потім мені сестра дзвонить, каже, плаче, що туди прилетіла в кафе до родителів. І все. Папу одразу достала, папа цілий був, мама ще балакала, і стекла крові не могли достати. За це літо окупанти двічі били по житловим будинкам Кривого Рогу. Зранку 13 червня по п'ятиповерхівці та підприємству поруч. 13 людей загинули, близько 40 дістали поранення. А наприкінці липня зруйнували дев'ятиповерхівку і вбили 6 людей. Серед загиблих – 10-річна дівчинка та її мама. Понад 80 людей постраждали. Я проснулась, я вийшла зі своєї спальні, і тут я услышала, я не слышала ракету саму. Дочь позвонила, вона сказала, мама услышала, мама, ти жива? Так. Все, і муж набрав. 61. Такого страху я не испытывала в житті. Ринок у Костянтинівці – ще одне цивільне місце, яке атакували росіяни. 6 вересня від ракетного удару загинули 16 людей. Поранено більше 30. А у Краматорську під удар потрапило одне з найпопулярніших кафе у місті – піцерія «Рія». В той момент всередині було близько сотні відвідувачів. Російський «Іскандер» забрав життя 13 людей. По гарячих слідах вже наступного дня контррозвідка СБУ затримала коригувальника, місцевого жителя, який співпрацював зі спецслужбами РФ. Чув дзвонок від воєнослужащого російської армії, де мене просив зняти на відео кафе «Рія». Після робочого дня я поїхав до цього кафе і зняв на відео кафе, де знаходились громадянські люди і діти в тому числі. Ракета
ракетним ударом росіяни знищили і драмтеатр в Чернігові. Атакували просто у вихідний день, коли навколо було чимало людей. Ворожий «Іскандер» вбив 7 людей, у тому числі 6-річну дитину. Від удару центр міста перетворився на справжні руїни. От я сиділа тут, переді мною просто стояли люди. І от люди, мабуть, мене прикрили. І там дівчатки лиш сиділи без тапок, без нічого, плакали в кровищі, всі у них на висках везде було. Це от сотрудниця видно магазину. Кожен злочин росіян проти України розслідує Генпрокуратура, вивчають подробиці, збирають докази і свідчення людей, аби встановити тип зброї та імена причетних. Зосереджені, зокрема, на притягненні до відповідальності командування РФ, яке віддає накази. На цей час вже повідомлено про підозру командиру одного з полків, які причетні до нанесення таких ударів, які базуються на аеродромі в Шайковці Калузької області, а також його керівнику, командиру дивізії. Водночас ми встановлюємо осіб, які відповідальні за надання їм таких наказів з числа військового політичного керівництва Російської Федерації. Загалом протягом 2023 року окупанти майже 60 тисяч разів обстріляли населені пункти у 24 регіонах України. Софія Куценко, Вадим Верба, Андрій Сокуренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.